Рада України розпорядження Полтавської обласної адміністрації створено консультативний дорадчий орган регіональний офіс міжнародного співробітництва, який діятиме при Полтавській обласній адміністрації. Регіональний офіс міжнародного співробітництва – це ключове вікно для міжнародних партнерів, які прагнуть співпрацювати на рівні області та територіальної громади. Це інформаційно-аналітичний майданчик. До складу офісу увійшли керівники обласної адміністрації та структурних підрозділів обласної військової адміністрації, голова Полтавської обласної ради, начальник райвійської адміністрації, керівники Агенції регіонального розвитку Полтавської області, Офіс євроінтеграції та Полтавського обласного центру соціальних служб, голови територіальних громад. Основними трьома завданнями офісу є: перше – забезпечення взаємодії та співпраці між органами місцевого самоврядування, органами державної влади та Офісом Президента України, підприємствами, установами та організаціями, представниками інститутів громадянського суспільства, а також міжнародними партнерами, організаціями, підприємствами, фондами з метою розвитку міжнародного співробітництва та встановлення підтримки взаємовідносин з закордонними партнерами задля відновлення і розбудови транспортної, медичної, соціальної, комунальної галузей, виробничої інфраструктури та житла, інфраструктури енергетики, зв'язку, відновлення та збереження об'єктів культурної спадщини, надання гуманітарної допомоги, підтримка вразливих верств населення та осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах внаслідок війни внутрішньо переміщених осіб.